Загалом на східному фронті в росіян багато стратегічних цілей, зокрема захоплення Часового Яру та Торецька. Більше про оперативну ситуацію на цих відтинках фронту розпитає Анастасію Бобовнікову, майора речниці оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Пані Анастасія, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Прошу, якщо можна, розкажіть про загальну ситуацію в зоні відповідальності УТУ на тепер, на сьогодні. Доба пройшла важко, але відносно спокійно. Відбулося 10 боєзіткнень, і більша частина з них була на турецькому напрямку. Власне, яка ситуація навколо Турецька зараз? Місто повністю стерто вщент. Ви бачили перед цим кадри 5-ї штурмової бригади. Це часом вони з Часового Яру, але насправді Торецьк виглядає ще гірше. Тобто там страшно, там ще страшніше. І ворог намагається знищувати райони і просуватися там, де вже нічого немає. А от ви згадали про Часів Яр, і хочу якраз запитати, яка ситуація там? Адже напередодні, наприклад, в день, близько 16-ї години, Генштаб звітував про 3 бойових зіткнення. На той момент 2 з них тривали, одна закінчилася. Ворог зменшив інтенсивність біля Часового Яру? Так чи ні? І якщо так, то чому? Так, ми бачимо деяке зниження штурмів в порівнянні з попереднім періодом. Ворог не може атакувати нас прямо в лоб, тому що вони несуть дуже великі втрати. І вони намагаються вишукувати слабкі місця, обходити з флангів, десь вдарити тут, десь вдарити там, десь у них не виходить, і вони починають такими маленькими-маленькими ударами вишукувати там, де у них ефективно. Повернімося до Турецька. Там, судячи з осінтмап, в районі Турецька лінія зіткнення завмерла. Чи так це? Чи це просто вада самих осінтників на тепер? Які з цього причини? Які подальші наміри має ворог, якщо, звісно, про це можна судити і говорити? Так, осінтмапи, вони не точні, скажімо так. Вони оновлюються з запізненням і так далі. Але з осінт мап можна судити взагалі про динаміку і про ситуацію на напрямку загалом. І, на жаль, сьогодні Діпстейт оновив мапу, показуючи, що на Турецьку ворог просувається. На жаль, мушу визнати, що це так. Як я вже говорила, ворог використовує тактику артилерія, знищуємо місто, знищуємо райони. В Турецьку вже не те, що будинків деяких немає, там і районів цілих деяких немає. І вони просто проходять і закріпляються там, де вже неможливо ні переховуватися, немає жодних укриттів і взагалі нічого немає. Пані Анастасія, а як впливають погодні умови на масштаб, на інтенсивність бойових дій? Ми наближаємося до зими, і от, приміром, чи готується противник до, скажімо так, закріплення на позиціях на осінь та зиму? За даними нашої розвідки, ворог не готується до зимового періоду. Вони намагаються максимально використати суху погоду, яка зараз на Донеччині, тому що у нас ще не було великих дощів значних. І тому вони максимально використовують артилерію, FPV-дрони, ті засоби, які вони мають. Вони використовують їх зараз в надії на те, що вони зможуть досягти якихось цілей до морозів. І тому вони не проводять якихось активних заходів до підготовки до холодного періоду, на відміну від нас. Ми будемо готові, вони не будуть готові. І їм буде набагато важче нас штурмувати. Ну, тобто вони зараз використовують це вікно можливості, аби прорватися от якомога далі. Скільки вдасться? Я правильно розумію? Так, так. Так, саме так. Стосовно дронів, тут до нас включався в неділю Володимир Назаренко, капітан Нацгвардії, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж». І він в ефірі розповів, що ворог використовує дрони з оптоволокном.
ну, тобто з дротами до них, так, прикріпленими, підключеними, аби захистити дрони від наших засобів РЕБ. Чи так це, чи бачили вже ці дрони на лінії зіткнення у вашому секторі? Що про них відомо? І чи правда українські РЕБ настільки ефективні? В нашій зоні відповідальності поки що ми таких випадків не фіксували. Однак ви могли бачити відео в інтернеті, як вони це роблять. Можливо, вони будуть використовувати їх на нашому напрямку пізніше. Або вони вже їх використовували, тільки вони не долетіли просто-напросто. Їх подавив наш РЕБ і нічого з того в них не вийшло. Ну, будемо сподіватися саме на такий варіант. Пані Анастасія, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Це Анастасія Бобовнікова, майор, речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ». Дякую вам. На все добре.